Криза в Британії. Прем'єрці Терезі Мей не вдається умовити навіть власних однопартійців підтримати угоду щодо Брекзиту. Звучить складно для нашого вуха, мовляв, ну що за чергова політична суперечка. Але ціна питання дуже висока і для самої прем'єрки, і для всіх британців. Якщо Лондон не погодиться на компроміс з Європою, королівство втратить десятки мільярдів фунтів. Тему продовжить Світлана Чернецька. Це без перебільшення найскладніший тиждень у кар'єрі британського прем'єра. Вона була за півкроку від відставки. Два роки тому, коли Тереза Мей переїжджала на Даунінг-стріт, вона розуміла, що легко не буде. Пані Мей очолила країну після Брекзиту, який розділив Британію навпіл. І зшити країну прем'єру так і не вдалося. Це видно навіть на прикладі партії, яку очолює Мей, дійшло до бунту. І навіть голосування щодо вотуму недовіри пані Мей вдалося встояти, та перемога була гіркою. Я вдячна за суттєву підтримку, яку я отримала від колег, але також я почула гучні та чіткі претензії від тих, хто не зміг мене підтримати. Я знаю, що і в палаті громад є занепокоєння, пов'язане з питанням ірландського кордону, і депутати не хочуть, щоб Північна Ірландія назавжди залишилась в ЄС. Занепокоєння – це м'яко сказано. Через угоду з Брекзиту прем'єру загрожує ще один вотум недовіри. Тепер уже від опозиції. Лейбористи хочуть відправити весь уряд у відставку. І на тлі цих перипетій Тереза Мей поїхала до Брюсселя, сподіваючись на підтримку європейських колег. Але й тут на неї чекала поразка. Наші друзі з Великої Британії повинні сказати, що вони хочуть, а не запитувати нас, чого хочемо ми. Наші дебати зараз дещо розпливчасті, нечіткі, і хотілося б більше рішучості. У результаті Мей повернулася додому ще слабшою. Угоду з розлучення в нинішньому вигляді британський парламент не підтримує. Тож поки країна рухається до Брекзиту без домовленостей. Тобто 29 березня Лондон та Брюссель просто розірвуть усі зв'язки і вирулювати кризу будуть на ходу в економічному хаосі. Дедалі очевиднішим виходом є новий референдум щодо Брекзиту. Досі Тереза Мей була категорично проти, але тепер, загнана в кут, може й змінити думку. Отже, цілком ймовірно, що Британія таки залишиться в ЄС. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін. Подробиці тижня. Британське бюро телеканалу «Інтер».